З 9234 кілометрів доріг Закарпаття понад 920 кілометрів автошляхів державного значення, майже 2500 кілометрів місцевого значення та майже 5900 кілометрів комунальних доріг та більше 1300 мостів і 12 перевалів. 64% дорожнього полотна вздовж річок, більша половина у гірських територіях. Катастрофічний стан доріг краю обговорили на розширеній нараді у Закарпатській ОДА. 64 дороги. Значить, фінансування на цей рік було 280 мільйонів. 70 мільйонів ми віддали за борги за минулий рік. Лишилось 210. Поділіть на 54. Це 4-5 мільйонів на кілометр на одну дорогу. Протяжність дороги 20-40 кілометрів. Якщо ми такими темпами, з таким фінансуванням будемо так далі йти, то нам ще 10-20 років, щоб ми тільки ці обласні дороги зробили. Що ще до 18-го року у нас на обслуговуванні і будівництві доріг була тільки одна дорожня організація, це Закарпатський облавтодор, який мав 4 працюючі асфальтобетонні заводи, які мали по 30 і більше років. 90% від потреби – такі масштаби недофінансування дорожньої галузі краю. Проте чимало і інших причин такого стану закарпатських доріг. Зокрема, недостатній ваговий контроль за великогабаритним транспортом, який, перевищуючи норми, руйнує дорожнє покриття, відсутність водовідведення тощо. Механізм, що ми будуємо всі дороги одночасно по 200-300 метрів на кожній дорозі. Основні проблеми виникли із-за 3 основних причин. Це хронічне многолітнє недофінансування отраслі, відсутствие стратегії розвитку дорожнього господарства області і відсутствие технічної можливості реалізувати якусь многолітню стратегію. Підрядники, які з 2018 року працюють у краї, використовують потужну та сучасну техніку. Усі підприємства дають гарантію на якість виконання робіт. Проте у випадку, коли є акт прийому передачі виконаних робіт. А в Закарпатті за цей час жодного кілометра дорожнього полотна не введено в експлуатацію. Тому відповідати наразі нема за що. Ми стикнулися з глобальною проблемою, це що торкається наших підрядчиків, які виграли тендери і будують. У нас з літа до жовтня місяця катастрофічно не вистачало сипучих матеріалів. Хлопці мали проекти підрядні організації, але освоїти не могли, бо не мали з чим працювати. І ці роботи, на жаль, почали виконувати в листопаді грудні місяці. Цей період, я вважаю, що роботи робити там, де паде сніг, дощ, неможливо, тому що ми, коли в'їжджали на ці дороги, вони, на жаль, весною посипались. Якість дуже погана. І потужності, і люди, і матеріали, і желання, і все. Не вистачає нескільки речей зі сторони заказчика. Перше – це нормальних процедур. Треба сконцентрувати гроші на тих процедурах, на тих направленнях, які дійсно важливі для області. Не розпорошувати по різним цим великим об'єктам. Значить, нормальні процедури – раз, понятне фінансування – два, що буде в наступному році. Значить, не знаю. Ми могли б зробити довго. Ну, по якісь нормальні гарантії, понятні. Проекти дуже куценькі, бідненькі, вони не відражають тих реалій. Усі підрядні підприємства зареєстровані за межами Закарпаття і сплачують податки не у казну краю. Це питання теж актуальне для бюджету області. «Укравтодор» пропонує створити державні підприємства служби автомобільних доріг місцевого значення у кожній області, які були балансоутримувачами. Таким шляхом уже пішли Вінницька, Одеська, Луганська, Сумська та інші області. Штатна чисність буде утримуватися за рахунок дорожнього фонду, як це в інших областях. Є наявність проектних спеціалістів з проектування, також є наявність спеціалістів з кошторисного розрахунку, а також спеціалісти з технічного нагляду. Це основне, що може бути у балансоутримувача, який може контролювати якість доріг, а також контролювати освоєння бюджетних коштів. Предложення з нашої сторони для дорожників області. В связи з несоблюдением межремонтних сроков необходимо увеличить средства на експлуатаційне содержание і текущий мелкий ремонт. Привлечь к работе частных подрядчиков, что позволит удержать на держащем состоянии те участки дорог, которые ждут сегодня очередь на капитальный ремонт. До конца ноября этого года необходимо разработать стратегию развития государственной сети дорог на період з 19 по 24 год. Підсумок підбив голова Закарпатської ОДА. Потрібна програма розвитку мережі регіону на 5 років, партнерство з центральними органами влади, підключення до національної дорожньої мережі, проєктування, фінансування з урахуванням перспектив міжнародних транспортних коридорів. Проєкт доручення вже сформовано. Конструктивні пропозиції від усіх причетних до дорожньої галузі краю саме на часі.